Усім привіт! Я придбала 2 полотна та хочу зобразити 2 прості сюжети. На квадратному пейзаж з хмарами, а на прямокутному гірський ліс в тумані. Почну з того, що вважаю буде простішим – пейзажу з хмарами. Таке приємне полотно на дотик, дуже незвично після більш дешевих з картин за номерами. Нанесу потрібні кольори на палітру. Малюватиму з голови, трохи опираючись на ці фото, які колись зробила. Згадала, що в мене ще лишились білі та блакитні у стаканчиках з фарб з картин за номерами, хочу їх теж використати. Поки повідкривала баночки, поставила запис на паузу, а потім забула включити назад. В цей час я дофарбувала блакитним фон, додала дальніх хмар та почала промальовувати пухкі ближні. Додала ще кольорів на палітру, які мені знадобляться. Та продовжую промальовувати хмари. Це не те, що мені потрібно. Зафарбую. І я знаю, що якщо змішати блакитний та жовтий, буде зелений, але чомусь кожного разу очікую, що це буде блакитний з жовтим. Розумієте, про що я? Я хочу зробити хмари великими та об'ємними. Спочатку хотіла зробити денні хмари, білі та пухкі, але я тільки надолюбила цю палітру, тому хочу більше різних кольорів намішати. До цього я боялась працювати з сюжетами з голови, тому розфарбувала кілька картин за номерами. Зараз простіше, але все одно поки не хочу братись за щось складне. Хочеться порадувати себе процесом та потім прикрасити стіну картиною, а не розчаруватись у своїх художніх здібностях та сховати все подалі, щоб ніхто не бачив.
І поки я малювала, скінчилась пам'ять на телефоні, тому весь процес зняти не вийшло. За кадром я ще додала фіолетових тіней, щоб більше відокремити темні частинки від світлих. Ось тут ще трохи зняла, як малюю землю. Та знову за кадром промалювала кілька дерев. І я закінчила малювати цю картину, але я нічого не зробила на торцях. Я вчора довго думала, що ж мені тут зробити. Мені не подобається, як виглядає, якщо просто зафарбувати в один колір. Тому я все ж таки спробую продовжити хмари з одного і з іншого боків. А тут спробую намішати схожий колір до неба. Я розмішувала його сама, але я не справжній художник, тому я не вмію розмішувати колір такий, як був, щоб відтворити. Я не хочу поки малювати зараз на палітрі. Хочу, щоб воно ще трохи постояло. Лак ніби висох, але я не надто йому тепер довіряю. Я ще подумаю, можливо, я його ще раз покрию ще одним шаром лаку. Для випадку відсутності палітри я розмішую прямо в цих баночках. Потрібно було з білого почати. Ну ладно, яка різниця. Я, до речі, не буду відкривати білий. Я використаю ось цей білий, що в мене тут завалявся. Не буду супер намагатись відтворити той колір, просто зафарбую їх. Я не думаю, що коли воно буде висіти на стіні, це буде дуже помітно, бо все одно тінь падає на різні площини по-різному. І я взагалі планую її повісити зверху. І те, що я зараз домалюю, тут зверху взагалі не буде видно. Говорила, а виявилося, що запис не поставила. Розповідала про те, що вчора я вже зробила ось тут темно-зеленим травку. І мені дуже подобається, як це виглядає. Картина відразу стає більш об'ємною. Бачите, воно ніби йде кудись туди в простір. Так. Так, я казала, що саме важке було небо. Чи не казала, лише думала. Але, певно, такі саме важке будуть хмари. Та я, знову ж таки, не буду особливо перейматись за відтворення цього кольору. Я зараз чогось нахвецію. І буду вважати, що так і треба. А ви нікому не кажіть, що так було не треба. Ось тут я ще хочу додати світлого маленьким пензликом. Ну що, чи не краса? Клас! Я задоволена. У мене приблизно вийшло відтворити те, що було на основному полотні. Не ідеально, звісно, але це виглядає достатньо добре. Це дурнувата якась хмарина. Ладно, я вже не буду нічого чіпати. Тепер хай досихає. І я все читала, що картини бажано покривати лаком, але не можу наважитись, боюсь зіпсувати, поки перейду до іншої. Підрамник так гарно пахне деревом. Попередній не пах. Пах? Пах. Чи пахнув? Хочу максимально використати ці свої старі фарби, бо деякі з них вже повністю засохли, а деякі ще частково. Зеленим я користувалась, коли фарбувала жабу шорту, тому точно знаю, що вона ще не висохла. Та на цей раз хочу використати її до кінця, тому вичавлю всю з тюбику.
Додам трохи синього. О, цей вже не вдасться відкрити. Можна, звісно, розрізати упаковку. Я вичавила всі потрібні фарби і далі хочу намалювати лінії, на які буду орієнтуватись. Тут буде одна гора, тут інша. Тут також будуть проглядатись, а на передньому плані промалюю чіткіше, ніби вони прямо переді мною. Я знову увімкнула паузу на записі і забула вімкнути назад. За цей час я почала зафарбовувати найсвітлішим кольором гори, які знаходяться найдалі. І на цей раз стінки холста буду замальовувати відразу. Тепер трохи темнішим кольором промальовую ялинки вдалечині. Навмисне малюю так хваць-хваць-хваць, щоб було більш схоже на ліс. Потім я ще більше промалюю туман та ялиночки, але поки лишаю, щоб висохло. Наступна гора знаходиться ще ближче, тому я малюю її ще темнішою. І поки цей шар ще сохне, почну промальовувати туман там, де вже висохло. Також вирішила додати ще ряд ялинок, бо здавалось, ніби там вже небо, але за задумкою там має бути ще ліс. Я час від часу промальовую ще більше туману та силуети ялин. У якийсь момент я перестала вмикати запис, бо могла підійти до полотна, щось домалювати буквально за 5-7 хвилин та піти далі по справам. Це тому, що мені перестало подобатись, як у мене виходить, а через це було важко зосередитись на процесі. Промальовую ближні ялини та одне листове дерево. Ще хочу додати річку, як на цьому фото. Довго про неї думала, але не могла наважитись, бо боюсь малювати воду. Але, як я вже казала у попередньому відео, щоб навчитись, треба робити те, що страшно. Ну і це місце ніби саме під неї лишилось.
Я ще промалювала передні ялини та кілька разів наклала розбавленим білим по всьому дальньому плану. Я не знімала весь процес, бо в мене є опція або знімати, або дивитись референс. І я ніби закінчила, але ось такий прикол виліз. Я взяла цю фарбу, і вона виявилась глянцевою. Хоча до того я весь час малювала матовими. Не знаю, як це виправити, але око цей недоречний блиск муляє. Я трішки подумала і просто зафарбувала матовою фарбою поверх. Під час монтажу я не підписувала зміну днів, але хочу зауважити, що цю картину я малювала протягом 3 днів, а цю 4. А пауза між закінченням та початком іншої була у 12 днів, бо мені не відразу після першої хотілося братись за наступну. І я просто хочу наголосити на тому, що це все не так швидко відбувається, і якщо ви захочете повторити чи будь-що зобразити, не маючи достатнього досвіду, то навіть прості картини можуть зайняти більше часу, ніж очікуєш. Я початково думала про те, щоб намалювати обидві за 1 день. Мабуть, я так вирішила, бо цю картину за номерами малювала 1 день, а вона ніби складніша за те, що я задумала. Не знаю. Загалом мені не все подобається, але для початку непогано. До речі, цікавий момент. Коли я відразу закінчую малювати, мені не подобається буквально все. Але якщо відкласти та подивитись на картину через кілька днів, то вже більше подобається. Бо я перестаю помічати недоліки, які муляли око під час малювання. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Та особливо тим, хто додивився до цього моменту. Лагідне нагадування, що треба задонатити у фонд, якому ви довіряєте, та підтримувати наші Збройні Сили. І ми побачимось у наступному відео.